Йосип Поздик народився 1921 року у селі Деринівка на Теребовлянщині. Мав велику родину – ще 4 брати та 5 сестер. Всі вони боролися за Україну. Кілька разів сім'ю вивозили на Сибір – спочатку у 40-му році, потім у 47-му. Декого із них лише за те, що мали прізвище Поздик. Тоді, коли баба покійна розказувала в Сибіру, то їх в комендатуру кликали її особисто, бо дід приїхав пізніше до них в Сибір, бо дід тут в Чернівцях був на роботі. А то постійно запитували ці НКВД-сти, хто такий Йосип для тебе. Вона каже, це чоловіка брат. Просто, я кажу, взагалі, каже, він молодий, на 20 років лишнім молодший, каже, це чоловіків брат. Просто напросто каже, за нього ми вивежені, не знаємо чого. Родина Поздиків загинула у молодому віці. Сам Йосип із 43-го був у підпіллі, із 48-го – керівником пропаганди краєвого проводу ОУН «Поділля». Збирав хлопців, однодумців, котрі боролися, котрі боролися проти більшовиків. І був потім командиром, він був пропагандистом, краєвим пропагандистом. Що то за краєвий пропагандист? Займався політикою, котрий роз'яснював людям, роз'яснював повстанцям, збирав їх в загони. У 1951-му Йосип Поздик загинув. Разом із ще двома повстанцями він застрелився у власному бункері, щоб не потрапити у руки ворога. Де похований – невідомо. Аби вшанувати пам'ять односельчанина, у його рідному селі встановили меморіальну дошку. Він заслужив як герой, котрий боровся проти наїзників, котрі йшли на нашу Україну. Всіх. І польських, і німецьких, і більшовицьких, котрі мордували наш народ, знущалися, а знущалися вони страшно. Встановлення пам'ятної дошки для села та для кожного села – це є, перше, є відзнака якогось часу, коли воно починається, якщо почалося в часи буремні боротьби українського народу за незалежність, так і відголоски йдуть по сьогоднішній день.